Решением суда довольны. В прокуратуре прокомментировали вчерашнее заседание по делу директора лагеря «Виктория» Петроса Саркисяна. Напомню, его снова взяли под арест без права залога. В СИЗО он пробудет до 15 января 2018 года. Такое решение вынес апелляционный суд Одесской области, в котором рассматривали ходатайство облпрокуратуры. Було задоволено судом наше клопотання. Ми декілька було засідань, на яких ми відстоювали позицію щодо взяття директора, який є підозрюваним, директора табору «Вікторія» під варту, саме без права на заставу, без визначення альтернативи, тим паче у розмірі 128 тисяч гривень. До середини січня 2018 року буде запобіжний захід цей тривати у вигляді тримання під вартою. Ця підозра є обґрунтована підозрюваному, а вказаній особі у саме порушенні правил пожежної безпеки, що причинило страшную трагедию, загибель детей. На следующем заседании прокуратура намерена просить суд продлить содержание в СИЗО для Петроса Саркисяна.